Прежде всего, это организация, которая объединяет женщин, во-первых, позволяет им себя проявить в положительную сторону, проявить творчески, найти единомышленников. Общие цели, общие задачи, люди на одной волне. Это очень замечательно, это действительно дает развитие, дает энергию для наших дальнейших различных воплощений. Вообще мы здесь все выросли, мы пришли здесь все поодиночке, а сейчас у нас целая команда. И команда сильных, уверенных в себе женщин. В першу чергу я хочу від себе особисто, від нашої адміністрації привітати всіх вас з великим святом для нашої жіночої громади, з 25-річчям організації «Спілка жінок Чернігівщини». І хочу сказати, що це та організація, яка багатьом жінкам дала не тільки впевненість собі, а дала, я не перебільшу цього, коли скажу, шлях життя. Дякую за вашу роботу. Дуже поважаю. Спілка жінок Бабич.